Всім привіт! З вами The Gamer Studio, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на сервері Atomcraft. І зі мною мій друг Atom Mix. Всім привіт! І так, сьогодні ми будемо виживати на цьому сервері. Я граю так тепер першу серію, але без відео ми вже з ним побудували дім. Першу частину відео ви зможете знайти на каналі у Атома Mix. І, думаю, продовжимо. Я покажу вам, що ми вже зробили. Так, ось наш дім. Ми поки що його не побудували, ми просто побудували захист від мобів, щоб вони на нас не нападали. Тут город, адже проблема з голодом це дуже погано. Так, я одягнуся. І думаю, я зараз піду в шахту, щоб добути якихось ресурсів, адже вони нам дуже потрібні. І так, координати нашого будинку ви побачите справа у верхньому вуглі на міні-карті. Приходьте, будуйтеся біля нас. Так, це так, але мені потрібно піти в шахту. Я візьму залізень трошки і дерева. А я за той час піду нарубати дерево. Так, ти йди добудуй дім. Так, палочки. Я пробіжуся трохи, пошукаю, де є ліс. Ліс, подивимося на міні-карті. Так, я бачу попереді ліс і тому біжу. Так, гаразд, ти біжи в ліс, а я піду в шахту. Трошки лагає у мене, але то думаю нічого. Це нічого, думаю. Так, все закрито, все. Я добуду приблизно стак дуба і тоді вернуся додому. Так, добре. А я тоді піду в шахту, добуду всяких руд. Я не знаю, копати мені на висоті заліза чи спускатися нижче. Думаю, що поки що копай на висоті желіза, а потім спустишся нижче. Ні, все-таки я буду спускатися вже нижче, щоб знайти його шахту, цікаво, або каньйон, це буде дуже прикольно. Там ми подивися, на міні-карті мало би бути видно каньйон. У мене сильно підлагало із-за того, що біля мене зірвався кріпер. А ти, надіюсь, живий? Я так, він мене не зачепив, він був знизу. Може, глядачі не побачили, але він був ось там. Так, гаразд. Так, у мене вже 21 дерево, і я думаю, що ми повернемося, коли трохи накопаємо руд і дерева. І так. 3, 2, 1. І так, ми знову тут, і я вже накопав трохи ресурсів, і ми вирішили, що будемо йти вирішувати проблему з енергією. Потрібно зробити вітряк. Але спершу мій друг добудує нам такий дім, коробку, щоб ми мали де жити. Так, я накопав вже 62 дерева дуба, але у мене поломилася сокира, тому я не зміг нарубати стак. І тепер я вертаюся додому, у нас на території є кріпер, думаю, він мене не зірве. І так пішов дощ, я відбивався в лісі від мобів, і тому в мене майже закінчилася їда. І я думаю, що ми зараз, у мене у сундуку мало би бути кістки, і ми виростемо далі город. І цим, думаю, займеться кошмар. Ти не проти? Ні, я вже йду це робити. А ти зроби дах, тому що від доща лагає дуже. Так, у мене 27 ФБС від доща, тому я швидко добудую дах. От наша пшеничка. Яка симпатична. Супер, у нас вже буде багато пшенички і буде хліб. Ой, моркву треба було виростити спершу. Ура, у нас є морква. Я думаю, що треба буде... Я ще у лісі убив одну курятину, вибив з курки по дорозі, поки вертався додому. І маю багато гнилої плоті, так що на випадок, якщо ми почнемо вмирати, можна поки що з'їсти гнилу плоть. Ну так, це така трошки дивна ідея, але прийдеться, щоб відрегенитися. І так, я добудував дах, я зробив плоский дах, не робив таке усяке, щоб пошвидше сховатися від доща. Так, я поки що порився трошки в настройках, адже
треба виключити дощ. О, до речі, там дощ зник уже? Ні. Угу. Дощ іде, і вже закінчується ніч і настає ранок, тому моби скоро пропадуть і ми зможемо далі щось будувати. Так, я швидко намагаюся виключити анімацію, щоб було. І так, желізо у нас доплавилося. Я думаю, що я складу трохи дерева у сундук і почну будувати перший наш генератор для того, щоб потім зробити вітряки. Так, дивимося. Так, це нам потрібно. Я хочу зайнятися генератором самим, а ти давай лопастями для вітряка і вітряком самим. Треба ще зробити генератор, де буде сохранятися це, як він називається. Пошукай, знайди генератор і почни його робити, а я буду робити поки що лопасті. Так, стоп, генератор. Який там має бути генератор? Кінетичний чи звичайний? Ага, просто звичайний генератор, так? Так, щоб ми підключили, у нас вже в хаті було електроенергія. А може вітрогенератор чи звичайний генератор? Ні, поки що нам треба... Ага. Ясно, я зрозумів. Так, нам незаряджений акумулятор. Ого, тут треба ізольованого провода. Редстоун, нам потрібен редстоун. Нам потрібен редстоун. Редстоун ти в шахті не знаходив? Нам треба молота. Ні, не знаходив. Можеш піти в шахту добути редстоун, а то я вже не можу тут в шахту ходити. Минутку, я дивлюся, як це робиться. Нам Так. треба дуже багато желіза, просто дуже. Ну, стак є. Так є, це добре. Так, це добре, але все одно це мало. Я думаю, а де воно? Я взяв. Можеш скинути мені, я почну робити. Тримай. Так. Я тобі половину скинув. Так, я спочатку хочу, думаю, акумулятор зроблю. Але тут потрібно редстоун. Тоді не цей, а Ти пічка. який генератор робиш? 5 заліза і пічка. Звичайний генератор. Добре, а я тоді буду вітрогенератор. Для того, Вітрогенератор. Добре, роби щоб вітрогенератор. вчити лопасть. Так, це хороша ідея. Я вже зробив нам пічку. Ой, не то поставив. Так, пічка, залізна піч у нас готова. Вона на енергії працює, так? А її можна зламати, а то я трошки не знаю. Точно не Можна. знаю. Можна. Так, все, залізна піч готова у нас. Тепер що нам треба? Нам треба ще 3 пластинки. Раз, два, три. Блін, залізо закінчується дуже швидко, нам потрібно заліза багато. Основний корпус механізму, железна пластина, кузнечний молот. Так, Так, я є. роблю кузнечний молот. Чи у тебе є? Є молот у мене, от тримай. Ой, я тобі меч кинув, віддай меч. Тримай молот. Так, але нам потрібно срочно в шахту по редстоун. Можеш піти за редстоун? Зараз постараюся. Так, а я за цей час переплавлю всі руди, які залишились тут. Тому що у нас багато руд не переплавлених. А це потрібно зробити. До речі, я основний корпус механізму. І тепер дивимося далі. Нам треба железний стержень. Железний блок, нам треба металоформовочний механізм. Можеш це зробити? Металоформат, добре, я зроблю. На тобі Так. це все. А в тебе є якась желізна кірка або що? Механізм є. Скинь, я піду в шахту. Так, тримай, але не трать її сильно, тому що нам вона знадобиться. Добре, тоді я візьму ще одну Так. кам'яну кірку. Точний механізм є. Ого, він важко трошки крафтиться. А я піду в шахту. Ой, 9 заліза треба тільки на корпус. І я нічого не вижу, тому мені треба бакелів. Так, От є. у нас є вже основний корпус механізму, блін, а я думав, що у нас немає. Я тобі Окей. скинув, я робив його для... Металоформовочний механізм. І так, нам потрібна електросхема. Знову редстоун потрібен. І мідні провода. Мідний провід, як ти крафтишся? Мідь і кусачки. А мені Кусачки. дуже їсти треба, тому я думаю витрачу трохи гнилої плоті. Ну, це бери. Цього нам не так потрібно. У мене ще є 2 хлібчика, так що я зможу
трошки, так сказати, виживати. Так. Я так виграв, що ти тут зробив невеличку шахту. Ти її знайшов. Але нам срочно, просто срочно потрібен редстоун. Дуже. Так що копай на висоті, які там є. Я не знаю, на якій спавниться редстоун, але ти його, думаю, знайдеш десь на 13-й висоті, то має бути. Редстоун спавниться біля лави, тому я копаю у сторону лави. Гаразд, копай туди. Нам Так, електросхема. треба, Тут ще потрібна залізна пластина і 6 Так, мені резини. потрібно якраз У біля нас є мене. резина? Резина. О, 5! У нас 5 резини. Треба ще одну. Я посажу їду гівеї, бо у нас гівеї. Гівеї є дуже багато, там просто візьми краник і збери гуму. Так, я бачу, я не замітив, що там є гівеї. Я Я поставлю посадив зараз ще в тій серії. Ага, добре. Так, краник є. Я піду приведу гівею оце в порядок. А то вона там така. Блін, як я не люблю дощ. Ну, це просто. Іде ще дощ, просто я не бачу, я в шахті. Тобі добре в шахті, там нема дощу, нема лагів. Ну так, але Точно гівеї? точно. Тут якийсь дуже величезний спуск у долину, і мені аж страшно. Це ти будував? Напевно, я. Мені аж страшно стало, коли я побачив такий спуск. О, я бачу першу, так сказати, жертву. І є, скільки тут було? Так, 3. я прокопаю, і я думаю, що я не знаю, що мені тепер робити, поки я буду копати. Просто буду копати, а ти, Кошмар, розказуй, що ти там робиш. Ну, я тепер обрубую листя гівеї, щоб було зручніше збирати резину. І в мене вже резини вистачає, щоб зробити мідні проводи, але потрібен ще редстоун. Я теж чекаю. Верхні листя гівей не зрубуй. Я знаю, я його не трогаю. Так, олово я зберу, потім з'єднаємо з міддю і отримуємо бронзу. Бронза нам також буде потрібна. Ну так, нам все потрібно, напевно. Так, ну, переважно не дуже нам треба свинцю та таке все. Ну все одно, до чогось він пригодиться. Так, Зрозуміть. я знайшов зразу, це що таке, це мідь. Так, це медна руда, і тому я ще копаю, беру усе, що тут вижу. Так, я вже майже обрубав все листя. І в міді на цій збірці і олова дуже багато. Це зустрічається навіть частіше, так як вугілля навіть. Ну, аж так. Так, його ти ще не видів. У нас біля хати лише я накопав щось 30 медної руди і олова дуже багато. Це багатько. Багаченько. Так, все. О, ще є. Я копаю трохи Ще збір. резин. Я Резин? знайшов желізо, це добре, я беру желізну, використаю пірку. Ти так хаотично насадив ці гівеї, треба було їх в ряд садити, щоб Я все було спочатку гарно. їх садив у ряд, але потім подумав, що наш уряд. О, я знайшов кристал істинного кварца, так? І тут його дуже багато, просто дуже багато. І це дуже добре. У мене з 4 блоків 9 кристалів. Це добре. Так, у нас переплавляється резина вже. І я б хотів створити один сундук. О, де так багато тут. Для крафтів. Тобто, що ми крафтимо? Просто сундучок для крафтів. У нього нічого не запихаю, окей? Окей. Він буде стояти в кутку тут одному. І тут будуть крафти. Так? У мене на кірці лишається 10 блоків прокопати, і вона поламиться. І тому я візьму свою другу кірку, кам'яну теж, яка у мене майже поломилася. Один Ну, блок, нічого. вона поламилася. Так, На цій основний кірці крафт. 19. Так, я вже вижу на міні-карті каньйон, можу, я збільшу трохи, щоб ви побачили. І тут дуже багато. І я вижу якусь там далі каньйоном, якусь невеличку, так якби хату. Бронзова оболонка. Бронза, у нас є бронза. Ага, бронза з олова і міді, так? Так, але їх треба скласти разом там
Коротше, ти подивися, як там бронза крафтиться, то там щось мідь чи олово треба квадратом, а то всередину. Щось таке, подивися там. Бронза. О, слиток бронзи. Бронзовий слиток. А тут не пише, як це робити її. Не пише, ну я подивлюся. Дивно. Бронзовий сліток. Дивися, пише, натисни бронзовий сліток, напиши бро. І там буде такий такого Скажи, як крафтиться. Скажи, як крафтиться. Возьми у простому верстаці, відкрий на E, і там постав нижнім трикутником мідь, а у один оцей верхній олово. Ага, я зрозумів, походу. І так. Так, вийшло, це супер, але так багато нам не потрібно. Все. Нам Цей. потрібно скрафти там трохи більше. Так, я поки що іду попри лаву, шукаю дуже я в каньйоні якомусь, якому можу згоріти зараз. Але постараюся бути дуже обережним. Ящик інструментів потрібно 5, це потрібно 10 і 2 сундучка. 10 і 2 сундучка треба. Я не Так, це багато. сіро. Нам сірка потрібна. Ну, бери все. Але чи потрібно воно буде, я не знаю. Думаю, стоп. що ні, я шукаю поки що. Ну, Так. Дуже треба тут обережно, тому я піду цим боком. Що ж я скільки шахтів ходжу, не можу знайти ще. нічого страшного. Так, ящик для інструментів готовий. По бокам потрібно його поставити. Ой, чекай, тут заборонено. Так. Щось зовсім нема, так якби тут хтось ходив. Я знайшов шахту, яка сама так як... Ну ти поняв, що шахта, яка сама створюється. Це я. Ну, та шахта, яка... Підземна шахта, ну. А, зрозумів, так, зрозумів. І залишилося тільки електросхема, для якої потрібен ізольований мідний провід. А я Гаразд. поки що шукаю лише. О, ніде не можу знайти я. І просто так, якби тут хтось узяв і всю викопав. Так, швидко треба ізолювати цей провід, і все буде окей. Так, тут хтось вже ходив. Піду сюди. Все. Крафт металоформовочного механізму готовий. Чи це не... А ні, ще не готовий. Куди готовий? Це тільки для електросхеми, так. Потрібно ж залізна пластина і 2 кусочка редстоуну. Давай добувай швидше. Та я не можу знайти, я бігаю, скільки вже бігаю. Знаходжу лише кристали істинного кварца і дуже багато. Ой, це погано. Я знайшов заряджений кристал, він дуже цінний, дуже. Так, ого, це круто. Він ще й світиться, можна бігти і просвіщати собі територію, тільки він дуже... А в мене шолом зачарований, і він також світиться і освіщає, і освітлює все. Це смішно виглядає. Ой-ой-ой, три лучники, вони мене зараз уб'ють, і один удітий дуже файн. Постараюся їх виманити сюди і вбити. Не хочу дійти? От. Мене залагало, стало 20 ФБС. Так, стоп. Постараюся так. Ні. Що нам ще треба? Ой-ой-ой. Ну, я пострінчу забираю наш верстачок. Мене зараз І можуть убити. шахту. Мене зараз уб'ють. Я відійду трохи. І зовсім немає ідеї. Я йду до тебе. І захвати мені трохи їди. Так. Давай поставимо на паузу і коли вийдемо з шахти і накопаємо редстоуна, продовжимо, окей? Добре, це буде через 3. Я вбився! Координати мінус 1581. Ну, гаразд, побачимося через раз, 2, 3. І так, ми тут, я знайшов редстоун, і ми можемо продовжити робити наші речі.
Зараз мені потрібно зробити мікросхему для металоформовочного механізму. І ось так вона крафтиться. І думаю, я вже приступаю до її крафту. Так, Atom Mix, у тебе там що? Я теж тільки що знайшов 17 пилі і накопав її. І тепер я попав у якусь кімнату, де багато води. Надіюся, у мене є дерево, щоб зробити факели. Так, робимо трохи факелів, щоб освітити територію, а то тут нічого не видко. Так, у нас тут майже нічого немає. І тому я хочу прокопати до лави, бо біля лави завжди Все. багато ростов. Металоформовочний механізм ми зробили. Ну, тобто я зробив. Я скинув там у сундук трохи, що накопав желіза. Возьми то желізо і зроби желізний блок і в тому металоформовочному механізмі перероби. Так, добре. Так. А нам для чого він? А, для стержня, так? Так. Треба два стержня нам потрібно. Залізна руда я поставила на переплавку, але я ще дороблю. Що тут мав робити? Ага. Як це я сюди називається? попав? А, генератор. О. Я кудись попав і не знаю, де звідси вихід. Це що? Так, звичайний генератор. Ні, генератор стріляно, нам не треба, звичайний нам потрібен генератор. Нормально. Так, Ось він генератор. І так тут потрібна. Ага, батарейка. І тут я вже олов'яна- тепер щось на хоуми. Вже трохи накопав. Так, скидаю в сундук. Ось що ми. Я знайшов 3 заряджених кристалів істинного кварца. І більше нічого так аж багато. І тепер я думаю, поки день, піти подивитися, як тут наш город. Наш город виросла морква, і в мене є ще 2 кістки, я вирощу ще моркви. Ти робив все, що потрібно. Морква. А я зроблю олов'яний провід і зроблю наш генератор. Так, генератор, як Красиво. робити батарейка? Олов'яний провід, олов'яна оболочка і 2 редстоуна. Я Супер. скинув у сундук там редстоуну, скільки я накопав. І Так, раз. Все, і можна приступати до крафту цього. Це олов'яна оболонка. ти крафти, а я подивлюся, що тут у нас в сайді твориться. Все. Акумулятор готовий. І тепер Я маю Добре. саджанець з дуба, тому я його посаджу, щоб у нас було багато дуба. Тут ще Так. десь назаді, мав бути дуб. Так він виріс, я його зрубаю. все, генератор готовий. Куди його підключати? Я трохи не знаю. Простий генератор чи який він у тебе? Звичайний генератор. Так. Покажи. Ось такий. А ну скинь мені. Зачекай, я себе порядок спочатку. Так, я поїм поки що моркви. Так, тримай. О, морква. Дай мені моркву, будь ласка. У мене 3 штучки лишилося і я тобі піду. Так, дякую за Так, моркву. генератор. Якщо дивитися, то він буде це на чому? Тут треба енергії, так? Так, а цей генератор. А, тут можна, в принципі, поставити редстоун, але я не хочу. Ні, тратити Тратити. редстоун нам не треба, тому я ставлю отут збоку генератор. І сюди треба І на вугіллі, так? вугілля, так. Так, я даю вугілля і. Так, вугілля пішло, а сюди. О, так, енергія також пішла. Це добре. Так, роблю Вугілля ти залізний скільки блок. кинув? 26. Роблю Набирай. залізний блок. І роби металоформовочний механізм. Так, все. Так, Все. у нас набирається, Процес. поки що у нас 0 затік. А ти що робиш? Я думаю робити зараз кинетичний ветрогенератор. Так, я поставив у сундук крафтів, оце желізний стержень. А що мені робити? Звичайний вітрогенератор? Ні, тобі дивися. Чекай. Ой, в мене англійська мова чомусь виключена. Тобі дивися, я роблю кинетичний ветрогенератор, а ти роби кинетичний генератор. Ага, так, добре. Я роблю ветрогенератор, а ти просто генератор. Так, є такий. Гаразд. Ого, тут також потрібен стержень. Основний корпус механізму, стержень. Як стержень?
Нам Аж треба залізна так. оболочка, 6 залізних оболочок, отже 3 заліза. І Я так, взяв все желізо. дай мені 3 штучки, дай мені 3 штучки. А дай мені молот. Почекай, я швидко зроблю собі оболонки. Все, це тримай. Так, молот у нас майже поломився. Ти зроби собі інакшу цю стержень, гаразд, цей потрібен мені буде. 8. І електромотор, знову 2 катушки, це мідний провід із залізний цей. Так, А, і роблю. Треба багато мідних проводів, дуже багато. Дай мені молот знову. Так, я зробив 2 Але швидко. Дай молот, швидко. молот. Прошу. Так, дякую велике. Я Є роблю, вже зробив основний корпус механізму і ставлю ось сюди 2 желізних блока. Молота більше нема. Дай мені залізо, стоп, дай мені залізо. Желізо я поставив А сюди, нащо ти 2 поставив? Нащо ти 2 поклав? тому що треба 2 стержня лише. Один поставив. Гаразд, дай мені залізо. Я поставив сундук там, де у нас руди. Так, дякую. Генератор повний. І так. Є, тепер це Катушку я складаємо. майже зробив. Є, катушки у нас готові тепер. Я зробив кінетичний ветрогенератор. Як думаєш, робити зразу железний ротор чи... Якщо залізо стає, то роби залізний. Так, якщо А стає. ще треба на стальной. Стальная лопасть. Стіна із закаленного железа. Олов'яна оболочка і залізо. Олов'яна Олов'яна. оболочка. Нам потрібен молот, йома, я молота вже нема. Я зроблю молот. Блін, молот так швидко потратився. У нас сталь є. Нема у нас сталі. Як робиться сталь? Дуже важко, походу, сталь робиться, я точно не пам'ятаю. Але, по-моєму, вона дійсно робиться важко. Так, олов'яна оболоночка. Ось це. Так, дивимося. R. Нам треба стальний Це ж- самородок або щоб зробити. Ой, не знаю, якось дуже важко. Все, електромотор у нас готовий, тепер генератор. А генератор можна зламати? Генератор, по-моєму, ні. Блін, а як? Нам потрібно зламати його. Потрібен гаєчний ключ, значить, щоб зламати. Навіщо тобі його зламати? Ну, потрібно, щоб зробити вітрогенератор. То зроби ще один, тому що нам треба цього генератора. У ньому буде або роби минутку, я подивлюся. А, тоді я, напевно, зроблю ще один генератор. Помпа, компресор, помпа. А, знову це все робити по новій. Пам'ятаєш, ти давніше робив якийсь такий дерев'яний генератор, що я ще казав, що він поганий. То як він називався? А я не знаю, який це такий дерев'яний генератор. Ну такий, що був типа з дерева. Просто у цьому генераторі дуже мало енергії. Я не знаю. А, хранилище, напевно. А, так точно. Так, хранилище є. Так, батарейка, як вона робиться, я вже забув. Місто, оце. Так, олов'яна оболонка, ізольований олов'яний провід. Ізольований олов'яний провід. Так, нам треба ізольований олов'яний провод, акумулятор, як робиться. Ага, олов'яні проводи я тобі поставив в сундук, якщо тобі треба. А батареї маєш? Незаряджений акумулятор. Ні, немає батарейки, я якраз сам собі роблю вже ці батарейки. Одну батарейку собі роблю швидко, бо мені треба буде батарейки тепер. Ні. Можеш узяти оцей генератор, але треба гайкового ключа. А ну я подивлюся, я перевірю, як він крафтиться, окей? А батареї дай мені, щоб я зробив енергохранилище. Потрібен, а це гайковий ключ чи який, чи електричний? А, є електроключ. Ага, малий силовий агрегат. Акумулятор. А можеш зробити електросхему? Фу ти. Можеш зробити електросхему? Електросхему? Так. Бо електромотор у нас уже є. І батарейку потрібно ще, блін. Але це все піде на цей електроключ.
Ну нічого зробимо, нам він точно буде потрібен обов'язково. Так, ще Проста? потрібно зробити. Нам- Зроби, будь ласка, електросхему. Проста? Так, звичайно, а може не проста? Ні, звичайно, електросхема, мідний провід і залізна Так, провід. значить, що дерево я взяв. Значить, нам потрібно проводи, резина, 2 рестовна, беру пластину, кусачки, на Це просвіті. залишилося тільки електросхема. Так. Зараз я йду її робити. Електросхема, і нам ще Скинь потрібно мені медний провод. бронзовий слиток. А, тримай. Я тобі скину. Бронзовий слиток. У нас є? У нас бронза є? О, у нас є бронза, супер. А можна звичайним гаечним ключем це зробити? Точно не знаю, попробуй. Так, я попробую, гаразд. О, можна, чувак, супер. Але ми, думаю, давай тепер не будемо робити електроключ, але все одно схему зробимо, вона потрібна буде. Все. Батареї, мені потрібні батареї. Дай мені батареї. У мене є батарейка, але вона мені потрібна, так що вибачай, не зроблю. У тебе лише одна. Так, електросхему я зробив. Тепер треба. Генератор. Ага, желізний стержень, електромотор і генератор. Хранилище. Тепер А, і ще генератор. Ага, все, я зробив все. Так, моя частина місії виконана. Блін, а не задовго ми вже знімаємо? Це, напевно, серія затягується дуже. Ну, давай вийдемо на двір і станемо. Є. Все, я зробив це. Так, акуратно там Наскільки кріпер. серія вже йде, я зараз подивлюся швидко. О, 30 хвилин, це дуже багато. Може вже будемо закінчувати і в Давай. наступній серії поставимо цей генератор і підключимо всю енергію. Давай пішли на спавн. Та не треба на спам, давай тут прощатися. Для чого на спам? Ну, та пішли на наше місце, буде так краще. Раз. Так. Ой, я щось. Я думаю, що ми одразу ж підемо знімати нове відео. У мене почало дуже сильно на спавні лагати, і я не можу пройти елементарний паркур. Давай, А ти в мене. Так, Сюди, все, я. ти куди пішов? Я біжу до тебе. Ми у різні сторони пішли. Нічого страшного. Так. Я зараз майже прибіг. Стрибок. Скільки у тебе FPS? FPS, ну. Ого, 10, йомаю. А я заштрикнути не можу, що за. Так. Давай стриб. Все. Ну. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а також підписуйтеся на канал Atom Mixa. Ссылка на його канал буде в описанні. І всім пока! Всім дякую за просмотри.